По факту. Викриваємо брехню на громадському радіо. По факту. Вітаю, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт громадського радіо «Текстів» та «Стопфейка». Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. Сьогодні з нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик «Тексти.org.ua». Це Сергій Міхальков. Сергію, вітаю у прямому етері. Вітаю вас. Будемо говорити про цікаве і актуальне, і про компанію в російських медіа проти мігрантів, і про Вірменію, і про те, що Росія розповсюджує фейки, про те, що удари по її країні – це справа рук НАТО, і про артистів-зрадників теж будемо підіймати сьогодні цікаву тему. А я ж от напередодні нашої розмови, коли готувалась до етеру, побачила одразу два фейки, які в українському інфопросторі спростовували. Перше, доволі цікаве, як на мене, я б з нього почала. Тому що окупанти, терористи і росіяни не знають вже, що придумати ще такого цікавого, щоб могло зайти їхньої аудиторії без критичного мислення. І от що вони придумали? А вони розповсюджують, до прикладу, інформацію про те, що в Україні, увага, можна було виїхати за кордон за донат. І Державна прикордонна служба України цей фейк спростувала. Сергію, чи ви його бачили? Насправді, саме цей фейк я не бачив, але я знаю, що така кампанія існує в Росії по відношенню до України в тому плані, що постійно нагнітають, говорять, що одні люди можуть виїхати за кошти, за взятку через корупцію, а інші не можуть. Таким чином Росія просто хоче розділити суспільство і показати, що ось дивіться, за Україну воюють лише ті, кого примусили і хто не може відкупитися. А інша частина суспільства, у кого є гроші, вони запросто виїжджають за кордон. Ну так, кампанія така доволі активно просувалася Російською Федерацією, просувається і зараз, націлена на розкол українців. Це цікавий приклад. Нещодавно вони зняли соціальний ролик, нібито про Україну, що діти багатих батьків не служать в армії, а діти бідних батьків служать в армії. Але дуже смішно вийшло в результаті, тому що вони показали свою картину власну, внутрішню. І відгуків у цього соціального ролика було дуже багато саме негативних в цьому контексті. Вони підкреслили свою внутрішню проблему, тому що людей і аудиторію, звісно, вони можуть вважати дурною, такою, що схаває будь-яку інформацію, але все ж таки люди живуть всередині цієї країни і бачать на власні очі, що у них відбувається. І не завжди проходить така інформаційна кампанія. Ну, це частина. І в Держприкордонслужбі сказали, що, звісно, що це фейк. В Твіттері, до речі, його запустили. Там з'явився цілий канал, який поширює неправдиву інформацію, маскуючись під прес-службу прикордонного відомства. Зловмисники використовують символіку, схожу на символіку Держприкордонслужби, та публікують вигадану інформацію. І не може такого бути, ну, тому що в ДПСУ кажуть, що це шахраї, і попереджають людей, що, будь ласка, уважно ставтеся до тих каналів, навіть якщо вони схожі десь замасковані під українські офіційні відомства, будь ласка, перевіряйте, тому що це може бути фейками, їх дуже багато. Як, наприклад, ще пропагандисти видали за британську газету сайт, створений за шаблоном, і використали маловідомий YouTube-канал, щоб розповсюдити інформацію, що Зеленський купив королівський особняк в Британії. Теж дуже свіжий кейс і дуже свіжий фейк. Ну, а якщо повертатися до цілих компаній в російських медіа, які вони зараз організовують, то окремо це кампанія проти мігрантів. І я попрошу вас, Сергію, детальніше про неї розказати. Так, це кампанія, яка з новою силою сколихнула після теракту в Крокус Сіті Холл.
22 березня. Насправді, в цьому плані російська пропаганда трішки загнала себе в капкан. Чому? Бо під час виборчої кампанії Путіна ми фіксували про те, що російські ЗМІ дуже багато пишуть статей проти мігрантів. В тому плані, що вони намагалися також консолідувати суспільство, ще раз продемонструвати, що державна влада мусить бути сильною для того, щоб вирішити і цю проблему, навести порядок в міграційній сфері, тому треба голосувати також за Путіна. Але після того, як відбувся теракт, російське суспільство почало вимагати покарати і навіть в деяких випадках вести візовий режим з країнами, звідки найбільше постачається мігрантів, так? Це Центральна Азія, в принципі. І ось зараз ми фіксуємо, що це величезна кампанія антиміграційна. Саме з однієї сторони вимагають запровадити візовий режим, з іншої взагалі створити таку систему, за якою до Росії б в'їжджали лише ті трудові ресурси, мігранти, так, які б обов'язково проходили конкретні умови. Ну, наприклад, це здача екзамену на російську мову. Вони мусять засвідчити про те, що поважають культуру та релігію Росії і тому подібне. В принципі, тут цікаво ж зараз спостерігати, чому. Ну, по-перше, Росія, в принципі, це ксенофобська країна. Там завжди дослідники, навіть російські дослідники, фіксували побутовий рівень ксенофобії на величезному рівні. Так, а зараз, після теракту, це все взагалі вибухнуло ще більше. І один із таких ксенофобських елементів – це правоохоронні органи, які почали активно займатися перевіркою документів, пошуком нелегальних мігрантів та висилкою. Цікаво тут навіть, що активно підключилась церква. Зокрема, патріарх Кирил, так, він наголошує постійно про те, що мігранти мусять поважати релігію та культуру Росії. І тут є цікавим цей факт. Чому? Бо насправді в російському суспільстві існує націоналізм та імперіалізм, тобто націоналізм двох рівнів. Це перший націоналізм – це етнічний націоналізм, тобто, що стосується російського етносу, так, є російський етнос, який мусить бути головним в Росії, біла раса, так, яка мусить бути головним в Росії, домінуючим, а інші мусять поважати російську мову, російську культуру і тому подібне. І існує також націоналізм імперський. Імперський націоналізм, він, ну, в принципі, він походить, як спочатку це віра в відновлення Російської імперії, так, а також Радянський Союз. Але в цьому плані тези звучать про те, що Росія – багатонаціональна країна. І за логікою, в цій ідеології Росія мусить просто брати і переварювати інші етноси, так, але існувати в співдружності, тобто є головним це російська нація, але вона ніби перша серед всіх інших рівних. А зараз, коли ми бачимо, що Кирил активно підтримує своїми тезами саме етнічний націоналізм, в цьому плані цікаво відбувається тенденція. Тобто ми не можемо зараз зрозуміти, як саме далі буде, тобто який націоналізм візьме гору, етнічний чи імперський, але бачимо, що в ЗМІ активно дискутують в цьому плані. Так, і це ж до чого ж призвело, що росіяни почали бити людей на вулицях, тих людей, які зовнішньо від них відрізняються. І таких відео, фото в мережі теж було багато, і повідомлень, що ось цей нацизм, якийсь націоналізм, все ж таки десь у когось виграє в результаті.
Так, на побутовому рівні це було і раніше, але зараз активна хвиля піднялася в першу чергу проти таджиків, так, оскільки вони головні підозрювані в теракті. Тут варто розділити, що офіційна державна пропаганда, вона намагається, тобто великі ЗМІ, які підконтрольні, вона намагається якось тримати це все вкупі. Тобто вона дає змогу російському суспільству висловлювати свої думки, так, ну, ніби спускати пар. А є ще, назвемо це Z-пропагандою, тобто це блогери, воєнкори, це ведучі з російських ток-шоу, які ведуть власні YouTube-канали, тому подібне. І вони вже закликають саме до панування етнічного націоналізму. І ось люди, які це все слухають, звичайно, вони починають більш агресивно відноситись до приїжджих. Тут може бути ще накладення те, що, ну, Росія, звичайно, завдяки пропаганді вона починає протистояти себе до Заходу, так, і в цьому плані діють такі компенсаторні механізми. Тобто Захід в їхньому розумінні відноситься зверхньо до Росії, тому що Росія там бідніша за них, неспроможна на деякі технології. І відповідно, це все відзеркалюється, що росіяни також відносяться таким чином до мігрантів з Центральної Азії. Так, тобто вони також хочуть продемонструвати, що вони в цьому плані вищі за них. І ми навіть фіксуємо останнім часом, це вже декілька місяців після того, як почалася тісна співпраця, так, залежність Росії від Китаю, ми навіть фіксуємо, що в містах, які ближче до Китаю, там також спалахують такі конфлікти. Тобто люди виходять, виступають і говорять, що скоро наша земля буде окупована китайцями, і в цьому плані там також розвивається ксенофобія. Ну, тут виходить, що Росія розширює перелік ворогів, і далі ми будемо говорити ще й про Вірменію в цьому контексті. І я хочу нагадати, що ви слухаєте по факту. Ми у прямому етері. Як завжди, ви можете долучатись 0800 30 40 33, телефон, за яким ви можете дзвонити, ставити питання, або писати їх нам на Viber 067 67 404 76. З нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик Texty.org.ua. Ви слухаєте Громадське радіо. По факту. Отже, я вже згадала про Вірменію, і виходить так, що це тепер один з ворогів російської пропаганди так само. А тому що Єреван дозволяє собі забороняти Соловйова, Симоньян і всіх інших рупорів російської брехні. А які деталі цієї історії? Так, ми з вами розмовляли у вас в програмі про те, що вже, мабуть, як рік, як прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян став об'єктом російської пропаганди. Так, його обговорюють в студіях, на ток-шоу про нього багато пишуть, і, звичайно, з негативної точки зору. Після того, як Соловйов відкрито заявляє, що Пашинян зрадник вірменського народу та ворог Росії, в Вірменії обмежували, звичайно, його ефіри, його програми. До цього було заборонено в'їзд Маргарити Симоньян, яка позиціонує себе як вірменка в Росії, так їй заборонили в'їзд, і, звичайно, що пропагандисти почали вбити у відповіді. Зараз ще більше критики. Тут цікава тенденція. Яка тенденція? Якщо раніше головним чином фокусувалися саме на персоні Пашиняна,
то зараз фокусується також на вірменському народові. Тобто пропагандисти закликають або вірменів повалити, змінити державний устрій, державну владу, яка неприязно відноситься до Росії, або ж вони відверто говорять, деякі коментатори говорять, якщо не буде змінено Пашиняна, то вірменський народ нас зрадив, вірменський народ обрав шлях України, тому їх можна всіх записувати в зрадників. І зараз ми бачимо, що окремі пропагандисти відбивають, просто відіграють і піарять противників вірменів, це Азербайджан. Зараз вони говорять про те, що зробили правильну ставку на Азербайджан, про те, що Азербайджан треба було і раніше підтримувати, бо раніше політика Росії була фокусована на партнерстві та захисту Вірменії, і вони говорять, що це була помилка, і завжди треба було підтримувати саме Азербайджан. І Азербайджан нібито заважає Вірменії привести Францію та Європейський Союз в цю частину світу, так і Азербайджан захищає інтереси Росії на Кавказі. Ну і в контексті того, що Росія все так само активно поширює це коло своїх ворогів, і ворогами вони продовжують публічно називати і НАТО, і не можуть змиритися з ефективністю українських операцій, і знову розповсюджують нові наративи про те, що удари по Росії або скоординовані НАТО, або йдуть з території НАТО, з яких завгодно країн, але не з України. Так, ця тенденція насправді також не нова. Ми це помічали, якщо не помиляюсь, це був травень минулого року, коли українські безпілотники вдарили по Кремлю. Тоді одразу виникла версія, що Україна не здатна робити такі операції, що це було зроблено або за допомогою апаратури системи країн НАТО, або прямо з території країн НАТО, Литви, Латвія, Естонія. Тоді навіть багато коментаторів заявляли, що треба після того, як розберемося з Україною, треба вже розбиратися з країнами Балтії. Зараз була така версія, після того, як українські безпілотники пролетіли більше 1000 кілометрів і дістали Татарстан, територія, яка далека від України, звичайно, то деякі коментатори почали заявляти, що це може бути навіть за пустили диверсійні групи українців з території Казахстану. Вони не хочуть визнати, що Україна нарощує свою бойову міць, про те, що Україна здатна проводити такі операції, здійснювати такі атаки. Ну і звичайно, в усіх ударах по території Росії, як Татарстан, так Кремль, або обстріли Білгорода, пропаганда намагається показати, що це здійснюється завдяки НАТО, що НАТО воює, що російському суспільству треба гуртуватися навколо лідера Путіна і воювати з Україною та НАТО. Ну і як підтвердження ще цього ми бачимо ось постійно повідомлення від Міністерства оборони України, коли завдаються удари по Білгороду, так, в принципі, вони постійно пишуть, що це були удари за допомогою системи «Вампір», так, чеська, якщо не помиляюсь, це зброя, тому вони постійно говорять, твердять, роблять наголос, що це сама натівська зброя, що Україна, перше, не володіє такою зброєю, друге, про те, що Україна сама без НАТО нічого не може зробити. Тут швидко в контексті бойових дій і фейків, які розповсюджує Росія, перед тим, як ми поговоримо про Аллу Пугачову, ось такий цікавий спойлер далі. Вони ще, росіяни зараз дуже активно поширюють свої наративи і нагнітають ситуацію з приводу можливого їхнього контрнаступу, як вони його називають, про те, що знову хочуть захопити Харків і таке інше. І вже були реакції і українських відомств на цю кампанію. От з останнього, може, щось таке бачили, що підкреслює саме цю таку психологічну атаку росіян?
Так, Росія запускає дуже багато різних повідомлень, які тиражуються. Це як і для свого власного населення, тобто продемонструвати, що в Росії є сили захопити Харків, так і на українців про те, щоб посіяти паніку. Насправді ми фіксували, ну, на жаль, ця кампанія діє, бо ми фіксували в вайбер-чатах харків'ян, ми фіксували повідомлення, що ну просто люди передають, діляться такими повідомленнями про те, що ось з Харкова виїжджають люди, про те, що в Харкові закінчується їжа, буде дефіцит продуктів. І це просто, якщо не помиляються, ми знайшли таке повідомлення в чаті школи. Тобто один з розповсюджувачів це були вчителі, де дійсно піддались на паніку та розповсюджують ось такі повідомлення про те, що скоро в Харкові буде все погано, треба зараз Евакуюватись. евакуюватися, виїжджати з міста. Ну, таке дуже активно було розповсюджено, ну, вайбер-чати, зокрема, і це нагнітання паніки на початку Великої війни. І от ми бачимо, що частково, але знову якась така схожа ситуація відбувається подекуди. Так, ну тут ще є сприятливий ґрунт в тому плані, що всі постійно пишуть про нестачу в української армії боєприпасів, так, зброї, і є мікропросування росіян на сході України. Тому, по суті, ось такі панічні повідомлення, вони якраз підживлюють всю ситуацію. І, на жаль, є люди, які вірять всьому, а потім самі стають поширювачами Так, цих панічних поширювачами повідомлень. цих панічних повідомлень. З іншого боку, радує те, що здебільшого все ж таки харків'яни не ведуться на ці панічні повідомлення і на нагнітання ситуації. От наші кореспонденти з Харкова теж про це говорять, що місто живе, навіть незважаючи на страшні атаки. От остання була вночі, напередодні, і це була серйозна атака шахедами. Тим не менш, в місті багато людей, місто живе, і насправді мало хто піддається цій паніці. І от вже зараз ми ще маємо декілька хвилин, щоб поговорити про ще одну тему, доволі цікаву, про те, що Росія робить для дискредитації артистів, які не підтримують війну, і тут йдеться про їхніх власних артистів російських. І ми вже піднімали цю тему про те, що вони якомога сильніше намагаються надавити і на бізнеси, і якось закрутити гайки, щоб ці люди не виступали, не мали концертів в Росії, що тощо і тощо. Але от тепер я так розумію, і до надзвичайно популярної діви Алли Пугачової дістались російські руки. Так, зараз є дискусія, чи оголошувати Пугачову нацпредателем чи ні, іноземним агентом. Ми бачили, що одразу після початку війни, коли деякі артисти виступили на підтримку України, вимагали зупинити агресію, російська влада почала з ними проти них кампанії. Так? І якщо це спочатку, ну, артистів, у яких невисокий рівень популярності, то вони одразу ж або виїхали, або почали відміняти концерти їхні, так, або оголошували їм, що їх буде арештовано за статтею про дискредитацію російської армії. Але Пугачову вони не чіпали. Чому? Бо вона дійсно популярна артистка, вона символ, примадонна, як її там називають, і деякий час її не чіпали. Але вже не перший тиждень ми фіксуємо, що зараз починаються розмови, чи визнавати її іноземним агентом чи ні. І, можливо, в принципі, ситуація буде вирішена, що її дійсно визнають. Чому? Бо, ну, російська влада за цей час вона дуже закрутила гайки і
зараз немає якихось сильних публічних виступів проти Путіна, проти війни всередині країни. І зараз, відчуваючи ось цю силу, російська влада хоче активно застосувати її для того, щоб розібратися вже з такою персоною, як Пугачовою, щоб інші артисти бачили, що якщо навіть з Пугачовою справилися, то з ними тим паче їх тим паче чекає така доля. І зокрема, минулого тижня ми фіксували багато повідомлень про те, що Пугачова донатить на українську армію, про те, що Пугачова вже відкрито підтримує ворогів Росії, тому треба визнавати її іноземною агенткою, треба забороняти використання її пісень і ті пісні, які в неї є, стали культовими символом Росії, треба їх забрати, віддати іншим виконавцям, які підтримують Путіна, щоб вони вже своєрідно так привласнили їх собі і виконували, щоб символ ось ці пісні перейшли до інших зет-виконавців. Такі молодці. Українські пісні вони перекладають російською, крадуть просто цинічно. І ще й хочуть повідбирати пісні, хоча є авторське право, законодавство, але Росії все одно на цю тему. Я тільки одне уточню. А насправді ж Алла Пугачова не донатила на українську армію. Мені щось воно видається як вигадка росіян, так, щоб її дискредитувати. Це теж частина цієї брехні? Я про Пугачову, скажу чесно, про Пугачову я не чув конкретних таких фактів, що Ну, вона так от і я донатила. не чула. Я знаю, що гроші зі своїх концертів для українських біженців передавав її чоловік Максим Галкін. Тобто він проводив концерти і частину коштів віддавав для українців. В цьому плані так. Але щоб конкретно Пугачова виділяла свої кошти, про це, Десь у публічному таких просторі не прямих було доказів якось. я не бачив. Да. Тим паче була інформація, що вона минулого року приїжджала в Росію. Так, а Галкін вже в цей час уже більше 2 років він не повертається. Чому? Бо факти про Галкіна відомі, його одразу заарештували. А Пугачова приїжджала, тому можливо, вона своїх власних коштів не передавала. Я дякую за цю інформацію і нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був журналіст даних, аналітик Text.ua Сергій Міхальков. І ви слухали по факту спільний проєкт громадського радіо текстів та стопфейка, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Нагадую, що ця програма виходить по понеділках та четвергах, а попередні випуски ви завжди можете переслухати на нашому сайті та на наших подкаст-платформах і на нашому Ютубі так само. Тож, запрошую. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Я на цьому з вами не прощаюсь, тому що ми продовжуємо говорити у прямому етері. Залишайтеся з нами, слухайте, думайте. Викриваємо брехню на громадському радіо. По факту.